Сарата. Чуть комнухоз не згорів. Придурки палять. Тут палили сміття. Я сам бачив, як палили сміття. Результат. Результат. На ліцо. Вітер, жара, засуха, і ці дебіли палять. Кошмарно. Сарата. Дивіться, це центр гору. Підпалили придурки. Щось пожарок я не бачу. Де ж наші пожарки? Де ж наші защитники? Наші защитники. Защитники празднують. Охереть. Да, бачите, пожарки немає навіть. Не приїхали. Охереть. Нарешті приїхала пожарка. Появились пожарники. Он бабка говорить, розвели такі бур'яни, що і комунгоз згорить. Господарі самі згорять в своїх бур'янах.